Екологічна стежка «Перлина Славутчини» розпочинається біля села Стригани в зоні відпочинку Славутського лісгоспу та пролягає територією гідрологічного заказника «Голубе озеро». Пішохідний маршрут помаркований, на зупинках інформаційні стенди, ботанічні таблички, вказівники і місця відпочинку. Екскурсії безкоштовні, говорить головний лісничий нацпарку Малеполісся Олексій Більовський. Найчастіше відвідували екологічну стежку – це учні навчальних закладів регіону. Пішохідний маршрут розрахований на 2,5 години. За цей час, додає головний лісничий парку, екскурсанти проходять лісом та берегами озер 3 кілометри 800 метрів із 11 зупинками. Головний лісничий каже, маршрут розробляли і облаштовували самі працівники нацпарку, які планують додати до пішохідної екостежки 3 веломаршрути, які б з'єднували Славуту, Ізяслав та Шепетівку з Святим озером. В перспективі у нас ще декілька маршрутів. Це лише початок. Ми хочемо продовжити і цю екостежку, а також створення декількох нових екостежок. Маршрут пішохідної екостежки розробляли в 2017 році. Відтоді, розповідає природознавець нацпарку Малеполісся Віктор Поліщук, вже дещо змінилося. Приміром, каже, на зупинці життєдайний струмок, тепер озеро, створене бобрами. Це вони загатили струмок та обгризли всі молоді навколишні дерева. Цим, виходить, харчується, а цим далі строїть. Віктор Поліщук додає, бобрів у цій місцині побільшало, і хоч своїм господарюванням вони шкодять лісу, працівники парку тварин не полохають. Кількість бобрів збільшилася, тому що минулі роки тут не спостерігалося таких бобрових дамб. Та побачити бобрів пішоходам-туристам навряд чи вдасться, каже природознавець. Скоріше за все, що ні, тому що це як-не-як це дичина, і вона чує, бачить і набагато це і себе убезпечує, ховається. Дорослі особини, напевно, можуть мати і 30-40 кілограм. Боятися бобрів не слід, продовжує Віктор Поліщук, вони на людей не нападають. А от люди, каже наукова співробітниця парку Марина Цибуля, тварин чи птахів можуть налякати. І говорить про основні правила поведінки на екостежці. Не зривати рослини, не там здоганяти тварини, не пробувати на смак ягоди і гриби, яких ти не знаєш, тому що це може шкодити в першу чергу твоєму здоров'ю. Зі слів Марини Цибулі, на екостежці туристів знайомлять з природою, краю, рідкісними для області та червонокнижними рослинами України. Для чого ми робимо? Для того, щоб місцевого населення, школярів, які привозять на екскурсії, підвищити екологічну свідомість. За її словами, підвищувати екологічну свідомість відпочивальників треба. Бажано, щоб той, хто приїхав відпочити на природу, все своє сміття забрав із собою. Та можна на екостежці побачити рукотворні пам'ятки, як от знак невідомого автора із написом «Тут навесні 31-го року великий комбінатор Остап Бендер заночував перед перетином радянсько-польського кордону». Коли в природному парку відкриють веломаршрути, точної дати працівники Малого Полісся не називають. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.